У Квасилові затримали молодика, якого підозрюють у низці грабежів. За версією правоохоронців, 17-річний восьмикласник Сергій, який навчається в одному зі спеціалізованих закладів, у темну пору доби нападав на самотніх жінок, у яких виривав сумочки та тікав. На рахунку неповнолітнього, кажуть у міліції, щонайменше 3 грабежі. Наразі він у всьому зізнався. Каже, пішов на злочини, адже не мав грошей, а матір уже давно позбавили батьківських прав. Так як сім'я, де він проживав, була неблагополучна, мати позбавлена батьківських прав, тому грошей на розваги та будь-які взагалі на свої потреби даного хлопця не було. Він вирішив їх здобувати таким чином. На даний час слідчим відділом Рівненського районного відділу порушено 3 кримінальні справи. Вони були порушені по факту, так як особа не була встановлена. Зараз проводяться заходи по виявленню інших осіб, які могли б бути потерпілими від злочинної діяльності даної особи.